наук, професор. У Чорноморському державному університеті імені Петра Могили студентам Інституту державного управління до Дня знань зробили справді царський подарунок. 30 серпня урочисто відкрито новий навчальний корпус з 8 аудиторіями та 2 комп'ютерними класами. Також до послуг майбутніх держслужбовців одразу 2 архіви та 6 лабораторій. Втім, за словами ректора Миколаївської могилянки Леоніда Клименка, це заділ на широку перспективу. Є специфіка підготовки державних службовців, тому що фактично це підготовка друга вища освіта. І для того, щоб її отримати, багато людей, які сьогодні працюють в органах державної влади, вони просто не можуть залишити роботу і піти вчитися як звичайні студенти. Тому є питання якраз по підготовці на заочній формі навчання. Є також питання велике те, що нам необхідно сьогодні виходити на більш широкий загал підготовки. За 9 років існування інституту його магістерські дипломи отримали понад 700 осіб. Цього року виборювати кваліфікацію професійного держслужбовця починають ще близько сотні студентів денної та заочної форми навчання. Вибрали весь ліцензований обсяг, який нам дає міністерство. Це 25 осіб людей, які будуть вчитися на місцевому самоврядуванні, магістерська програма. Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова традиційно вітав першокурсників масштабною ходою центральною вулицею міста. Під прапорами вишу, який стане для них рідним на ближчі 5 років, в супроводі міліцейського оркестру понад 1000 студентів пройшлася Радянською до бульвару адмірала Макарова, аби тут отримати символічний студентський квиток та ключ до знань та почути напутні слова від керівництва вишу та колишніх випускників. Я дуже радий, що наша славетна сім'я, яка налічує більш ніж 55 тисяч випускників, поповнилась ще однією тисячею. І я впевнений, що ви всі пройдете цей шлях, ці 5 років, ніякі бурі, негаразди вас не спинять. Я іскренне желаю вам отримати всі необхідні знання. Я искренне обращаюсь к вашим преподавателям, лучшим преподавателям лучшего вуза, лучшей страны. Отдайте все знания, которые у вас есть. Ведь наша молодежь самая лучшая, самая прекрасная. И это те люди, благодаря которым будет жить и расцветать наша страна. Спробували студентської каші і 500 першокурсників Миколаївської політехніки. Однак, як каже ректор політехнічного інституту Геннадій Вільський, кількість студентів може збільшитися, адже прийом документів подовжили до 24 вересня. У нас в 2 рази збільшується по сравнению з прошлым годом набор в інститут. Це вселяє уверенность на ближайший год і 2 перспективу в нормальну роботу і в творчеську роботу з дітьми, зі студентами, для того, щоб вони могли приобрести нове, невесоме багатство, а це знання. День знань – це не просто траур по уходящому літу, коли треба садитися за парти і займатися серйозними речами. Що день знань – це, прежде всего, можливість зробити відповідальний вибір в пользу знань. Причому це зробити вибір, як говориться, на всю життя. Привітання та квіти, нагороди та посвячення в студенти. Початок нового навчального року святкують і в університеті Україна. Цьогоріч лави вишу поповнилися 800 студентами. Вони опановуватимуть себе за 28 спеціальностями. Найбільш популярні – право та економіка. Міжрегіональний вищий навчальний заклад університет Україна – єдиний в регіоні серед комерційних, що навчає інвалідів безкоштовно. Заохочені тут і відмінники – в Україні вони мають 50% знижку при оплаті на навчання. Бо студенти приходять за знаннями, і ми їх будемо навчати. Але саме основне в сьогоденні, як для батьків, як для викладачів, як для кожного навчального закладу, я вважаю, це саме формування особистості, виховання громадянської позиції, патріотизму. Ось саме оці напрямки роботи ми розпочинаємо і продовжуємо у цьому навчальному році. У нас є для цього всі підстави. В цей день я хочу
привітати всіх студентів з початком навчального року. А от у Миколаївській філії Університету культури та мистецтв для студентів влаштували не лише офіційну посвяту, але й студентську дискотеку. Назвали шоу «Університет культури. Перезавантаження». А все тому, що вуз цього року прийняв до своїх лав не лише майже 700 нових студентів, але значно змінив викладацький склад. Новоприбулим такий формат посвячення прийшовся до душі. Кажуть, всіх премудростей нового статусу ще не осягли, але студентським духом перейнялися. Викладачі ж бажають не згубити цього запалу і протягом усього навчального року. Я вже встигла почувствовати, що я студентка. Тобто була дуже хороша торжественна частина, а зараз мені навіть я вже чувствую цю атмосферу дуже хорошу. Нас дуже хорошо зустрічають. Хоч ми первокурсники, але я не чувствую себе дискомфортно. А зараз буде концерт, і я думаю, тут теж буде все отлично. Многого ожидаю, но самое главное, это, конечно, получить те годы, о которых мне говорили, самые счастливые, самые интересные годы в моей жизни. Мы пожелаем все наикращего нашим студентам и пожелаем сегодня им хорошо отпочить, а завтра уже распочать кропотливую работу над здобуттям необходимых знаний. Вітаємо студентів!